У Миколаєві триває процес приєднання Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського до Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова. Відповідне розпорядження 5 січня 2024 року опублікували на сайті Кабінету міністрів України. Взяти до відома, що здобувачі вищої освіти та інші особи, які навчаються у Миколаївському національному університеті імені Сухомлинського, зокрема в його відокремленому структурному підрозділі, продовжують навчання в Національному університеті кораблебудування імені адмірала Макарова та його відокремлених структурних підрозділах за обраними спеціальностями та джерелами фінансування, йдеться у розпорядженні. Метою реорганізації є підвищення якості вищої освіти, розповідає проректор з навчально-педагогічної роботи НУК Михайло Михайлов. За його словами, в університеті, який базується в Миколаєві, функціонує 4 навчально-наукові інститути. Після приєднання університету імені Сухомлинського створять ще один. З точки зору приєднання Миколаївського національного університету імені Сухомлинського до нашого університету, наразі можу остаточно сказати, що буде створено новий навчально-науковий інститут педагогічної освіти, який, можливо, навіть буде носити назву імені Сухомлинського в рамках нашого університету безпосередньо, і який об'єднає всі педагогічні спеціальності, відповідно, кафедри, факультети, які існують в рамках цього інституту. Те, що стосується інших кафедр, які, наприклад, суміжні з нашими існуючими, ці питання наразі розглядаються. Дотримуючись вимог реорганізації, звільняти викладацький склад університету імені Василя Сухомлинського не планують, розповідає Михайло Михайлов. Всі викладачі, які наразі працюють, науково-педагогічні працівники, допоміжний состав, які наразі працюють в МНУ імені Сухомлинського, вони мають право і мають таку можливість бути працевлаштованими вже в рамках нашого університету. Але, як так можна сказати, це вже буде особисте рішення кожного викладача і кожного працівника безпосередньо. Студент університету імені Василя Сухомлинського Ілля Хворостянюк каже, мав побоювання, чи збережуться їхні спеціальності та чи залишаться бюджетні місця. Але, власне кажучи, всі ці побоювання марні, тому що нам вже все пояснили, нам сказали про те, що наші місця зберігаються державні. Проректор Національного університету кораблебудування Олег Дубинський розповідає, студенти навчатимуться у вцілілих корпусах обох вишів. Є у нас служба диспетчерська, яка робить розклад, коли будуть приєднання. Повністю воно пройде. Тоді будемо вивчати корпуси, в яких можуть займатися студенти. Таке можливо, що студенти, які зараз навчаються в Миколаївському національному університеті Сухомлинського, якісь певні групи будуть навчатись в корпусах національного університету кораблебудування, а може бути і навпаки. Я вже розглядаю це як один великий університет, національний університет кораблебудування, і це буде велика дружня студентська родина. Катерина Ложенко навчається на 4-му курсі спеціальності «Фізична культура і захист України» в університеті імені Василя Сухомлинського. На думку студентки, приєднання вишу до Національного університету кораблебудування розширить можливості для навчання. У нас дуже така була класна традиція. Наприклад, першокурсники нас завжди зустрічалися біля скелі бажань і закопували ці капсули часу, і потім діставали, читали, що вони хотіли, як вони себе бачили через 4 роки. І така скеля бажань, вона тільки в нас. Це настільки чуттєвий такий момент, його хотілося б не полишати. Представники Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського відмовилися надавати коментарі кореспондентам Суспільного. Адвокат Андрій Саченко говорить, рішення стосовно реорганізації університетів приймається Кабінетом міністрів України відповідно до закону про вищу освіту. Особливості реорганізації юридичних осіб, які на даний час, я так розумію, будуть створюватися шляхом злиття в один єдиний вищий навчальний заклад, здійснюється згідно статутних документів вказаних вищих навчальних закладів. Тому з процедурної точки зору тут немає жодних обмежень чи порушень законодавства. У Міністерстві науки і освіти України у відповідь на інформаційний запит кореспондентам Суспільного пояснили, що модернізація закладів вищої освіти триватиме до кінця навчального року. Інші університети Миколаєва об'єднувати не планують, повідомили у міністерстві. Після реорганізації в Національному університеті кораблебудування навчатиметься понад 10 тисяч студентів, каже проректор Олег Дубинський. Юлія Голокос, Роман Волинський, Юлія Філімон, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.